Наталія Дзекер зв'язується з атовцями та сім'ями загиблих захисників, запитує, хто бажає цього року взяти участь у марші захисників у Києві. Всіх, вона каже, знає і пам'ятає, хто і як із 237 склав голову на російсько-українській війні. З 15-го року це по всій області, це постійно. Знаю, як коли де їдуть, коли відправляють. Працюємо з Міністерством оборони, з відділом, котрі займаються доправленням загиблого учасника бойових дій, учасника ООС, додому. Ця волонтерка перша і довгий час єдина на Хмельниччині займалася 200-ми вантажами. Допомагала доправити тіла з фронту, оформляти документи, організовувати поховання. Чому вирішила взятися за таку справу, каже, не знає. Та коли зіткнулася з людською бідою, залишити волонтерство уже не змогла. Найболючіший випадок був, коли привезли загиблого учасника бойових дій, і на той час в нього не виявилося родичів. А ще Наталя пам'ятає, кого із 123, яка смерть спіткала вже після повернення зі східних рубежів. Координаторка показує щоденник учасника бойових дій, який він писав в АТО протягом 2 років. На першій сторінці слово «війна». Останньо демобілізований дописував у шпиталі в Хмельницькій області, де й помер. Наталія розповідає, раз у 2 тижні вона отримує звістки про такі смерті. Найприкріше, каже жінка, якщо колишні вояки вкорочують собі віку. За 6 років війни пішли з життя з власної волі 80 атовців. Останній випадок стався 2 дні тому. За словами координаторки центру, колишній боєць повісився. Не справляються з ситуацією, з якої вони вернулися, і це дуже складно, вкрай складно. На підґрунті цього хлопці зловживають, на підґрунті цього трапляються суїциди. Хлопці не витримують того всього несправедливого ставлення, вони рахують до них. Щоденник побратима приніс у цей чоловік, який не захотів назватися. Каже, звернувся в центр по допомогу, коли загинув на Донецькому літовищі його товариш, і тут йому допомогли. Наталії Михайлівні можна хоч 3 години ночі подзвонити, вона вислухає, коли треба приїде. У центр приходять попросити допомоги і її надати. Колишній боєць приніс рюкзак з берцями, військовими штанами, іншими речами, на якому написав: «Прошу видати найзліснішому порушнику дисципліни з розміром ноги 43-44». А в записці дописав: «Мені вони вже не згодяться, та й я маю капці». Наталя говорить, подарунок чекає наступної відправки, бо тільки вчора відрядили допомогу воякам. Показує швидкі тести на гепатити COVID-19. Медичних препаратів, каже волонтерка, найбільше просять фронтові медики. Бінти, вати, на сьогоднішній день антисептики та захисні маски. Кожен тиждень або 2 рази на тиждень. Крайня відправка була, це в нас були мішки, були резервуари для літніх душів, для зберігання води. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.